Шановні колеги, я ще раз хочу наголосити, що я звертався до всіх органів, які можуть висвітлити питання з Вишкінської школи, а не тільки до районів і не тільки до адміністрації. У нас, ви знаєте, у нас ще піаритися в освіті. У нас багато людей в зимках, в районних газетах інших. А як відповідати, то тільки районів. Так от я ще раз наголошую. І, до речі, це системне питання. Я хочу побачити протягом 10 днів, які кошти і динаміку їх розвитку виділялись на Новочеркаську школу, на її отоплення. Причому роблю зразу доповнення. Прошу зауважити всі відповідні органи, що школа не здана в експлуатацію, а якось робились проекти і якось гроші освоювалися. В школі немає відповідної температури. Як це може бути? Всі взагалі органи, хай дадуть відповідь. Мене цікаве, добре, тоді хай розшифрує мені управління економіки. Це питання теж, тому що динаміка цих коштів. Зверніться до казначейства, хай вони розкажуть, як це гроші вділялись, куди вони пішли. Я хочу чути конкретну відповідь протягом 10 днів. І щоб це було опубліковано в засобах масової інформації. По можливості в наших районах. Це перше.